І, власне, про пошук тіл загиблих говоримо з гостем студії Сергій Білокінь, заступник голови польової місії «Чорний тюльпан». Вечір добрий. Добрий. Скажіть, де саме працює ваша місія? Тобто, де ви проводите пошуки тіл загиблих? Ми проводимо поиск тіл погибших в Донецькій області, якщо брати географічно, це Старобешівський, Амвросіївський і Шахтерські райони. В своїй роботі ми охватуємо населені пункти, які прилегають до цим... До території боїв, правильно? Так, на території боїв, тобто це може не самі території боїв, а ті дороги, по яким відступали наші війська, коли з-під Іловайська почали виводити з оточення їх. Дивіться, а хто саме визначає цю територію, де можна вам проводити пошуки? Тому що ми знаємо, що територія обстрілюється дуже часто. Територія обстрілюється, так. Звісно ж, існує определений ризик. Визначає цю територію координатор, це Міністерство оборони, з яким ми співпрацюємо, і Военно-национальный исторический музей Вооруженных сил Украины. То есть, а музей, вибачте, до чого тут? Всеукраинская общественная организация, Союз народная память при поддержке Министерства обороны и, Национального музея военно-исторического музея Вооруженных сил Украины была создана эта миссия по поиску погибших тел наших бойцов в зоне антитеррористической операции. Під Іловайськом ви працювали, правильно ваша миссия працювала? Да, да. Можете озвучити кількість тіл, які ви знайшли? Якщо хочете, можете окремо під Іловайськом, якщо хочете, можете загалом назвати кількість. Я скажу загалом, тому що непосередньо під самим населеним пунктом Іловайськ, як показала практика, погибших тіл не так і багато. Вони розбросані географічно по великій площі, і на сьогоднішній день знайдено 155 погибших військовослужащих Збройних сил України, а також інших формувань. Це загалом ви маєте на увазі? Загалом, так. Наша місія працювала 40 днів. Ми відслідували 35 населених пунктів. Ми проводили ексгумацію порядка 40 місць захоронень погибших військовослужащих. Є військовослужащі, які знаходяться в санітарних захороненнях, є військовослужащі, які лежать в посадках. Нам показывают иногда даже сами местные жители, потому что они лежат, разлагаются, их нужно как бы по санитарным нормам забирать. А также есть военнослужащие, которые погибли в технике. То есть, когда техника горела, они там остались. Дивіться, чи є серед цієї кількості тіла бойовиків, терористів? Нет. А як ви, вибачте, це по формі ви визначаєте? Да, ми визначаємо по формі і... Ну, просто є ж варіанти, коли, ну, вибачте, будемо говорити прямо, коли тіло обгоріло, коли неможливо дізнатися, там, кому належить, якій стороні належить ця людина. Як правило, якщо тіло не обгорівше, у них залишаються либо ж пов'язані ленточки в виді українського національного флага, либо ж жовтого скотча, либо ж якісь документи. Находятся у них. А обгоревшее тело, как правило, находится в той технике, которая своим направлением выдвигалась в сторону выхода из окружения. Розкажіть про подальшу процедуру. От ви знайшли тіло, так? Куди далі ви його доправляєте? Тіло ми передаємо непосередньо Міністерству оборони України. В рефрижераторе, в холодильнике вони відвозять їх в населений пункт Чаплинка, а там... временно хранят в рефрижераторе, в вагоне. То есть, когда набирается определенное количество тел, их отвозят в морг для подальшей судмедэкспертизы. От, до речі, цікава тема, ви її трохи зачепили. Існує інформація, що в Україні є проблема відсутності приміщення для зберігання тіл. Що вам про це відомо, зокрема в зоні АТО? Як правило, приміщення, воно повинно... То есть это должен быть тот же самый холодильник. Это не может быть комната с какой-то легкой вентиляцией, потому что тело оно разлагается, и ему нужна определенная температура. Конечно, вопрос очень актуальный, потому что на самом деле мы столкнулись с той проблемой, что нам, волонтерам, тоже не хватает техники. Вот у нас есть 4 машины «Газели», то есть 2 рефрижератора и 2 грузопассажирские машины.
Они ломаются, они часто ломаются, нам часто приходится их ремонтировать. Бывают даже такие случаи, когда машина сломалась, работа есть, мы не выезжаем, пока машина не будет отремонтирована. То есть у нас возникают такие вот сложности даже вот на этом уровне. До вас звертаються родичі зниклих без вісти? Конечно. К нам обращаются родственники погибших, и я бы даже сказал, что это один из тех источников информации, которые мы получаем по местам захоронений погибших. То есть мы получаем информацию от кого? От выживших военнослужащих, которые вернулись из окружения, друзей военнослужащих, родственников, непосредственно жен, матерей, отцов. Если у них есть какая-то информация, они звонят на нашу горячую линию, которую мы открыли по сбору информации погибших военнослужащих в зоне. Номер можете назвать? Да, этот номер 0800-210-135. Угу. То есть это бесплатная горячая линия, на которую звонят люди и дают нам нашу информацию. До речі, туди звертаються з Росії росіяни, які теж, можливо, втратили своїх родичів і шукають їх зараз. Є такі випадки? Я вам скажу, що ні одного випадку не було зафіксовано о том, щоб дзвонили к нам із Росії, і за весь період місії, цих 40 днів, ми ні разу не знайшли ні одного російського військовослужащого і ні одного із ДНР чи ЛНР. Тобто... Скорее всего, они своих забирают, а наши погибшие, они остаются лежать. То есть они идут, конечно, нам навстречу, они не против того, чтобы мы забирали тела наших погибших. Я думаю, что они тоже не хотят, чтобы по их дорогам в населенных пунктах, в посадках стояли кресты, чтобы там превращалась эта вся территория в какое-то большое кладбище, и поэтому они как бы отдают нам их. Добре, питання останнє. Де зараз працює ваша місія і де збирається працювати от найближчим часом? На самом деле ми хотим охватити ще Луганську область, но поки ми не отримали разрешение на роботу в Луганській області. А чому? Это решается на уровне Министерства обороны. Поэтому я... Ну почекайте, якщо вони забороняють, є якісь причини? Вам відомо про це? Я думаю, основной... В чем наша загвоздка? В том, что миссия, она включает в себя 4 группы. 4 группы – это 56 человек. На самом деле, очень сложно сейчас собрать большую группу волонтеров, обеспечить их всем необходимым, средствами личной защиты, автотранспортом, проживанием. И нужно еще определить место, где они будут находиться в зоне поиска Луганской области. На самом деле информация нам такая по Луганской области поступает, и на сегодняшний день у нас 25 объектов, которые нам нужно отработать, как в Луганской области, так и в Донецкой области. Но в основном это, как вот я повторюсь, это Старобешевский район, там наибольшая концентрация погибших, это Амвросиевский район и частично Шахтерский, это район Саур-Могилы. Дякую за ваші коментарі. Сергій Білокінь, заступник голови польової місії «Чорний тюльпан», говорили про пошуки тіл загиблих.